Умови, в яких мешкають підопічні монастирського психоневрологічного інтернату, що на Львівщині, язик не повертається назвати гідними нормального людського життя. Подертий одяг, відсутність спідньої білизни, брак підгузків, які так потрібні деяким пацієнтам. Це перше, що кидається в очі. Та не єдине порушення, що їх зафіксували правозахисники. Вони без попередження навідалися в заклад, а тепер оприлюднили свій шокуючий звіт. Про це місце хочеться розповідати пошепки. Адже коли туди потрапляєш, опиняєшся немов у паралельній реальності. Мова про психоневрологічні інтернати. У Монастирській, що на Львівщині, без попереджень завітали монітори національного превентивного механізму. Сказати, що вони шоковані, не сказати нічого. Фотографії, які вони зробили, доволі красномовні. Однак і ці світлини не здатні передати всього жаху, який побачили перевіряючи. За їхніми словами, люди вдягнені не за сезоном. Зовнішній вигляд багатьох підопічних неохайний. Немає елементарних засобів гігієни, мила або зубної щітки. Нас особливо вразило те, що майже всі підопічні одягнені у старий рваний одяг та літнє гумове взуття. На спідній білизні відсутнє маркування, тому після прання кожен утримує будь-чию білизну. У кількох ліжкових хворих була відсутня спідня білизна та памперси, хоча на складі є все необхідне у достатній кількості. За словами моніторів, працівники закладу просто не знали, як правильно доглядати за людьми. Рекомендації ревізори направили до Львівської обласної ради. Таких собі кімнат страху, як у Львівській області, в Україні, на жаль, вистачає. Влітку монітори завітали з перевіркою до Вікторівського психоневрологічного інтернату, що на Черкащині. Там людей тримали у клітках. У неволі їх саджають ніби тоді, коли у пацієнта загострюється хвороба і він починає себе поводити агресивно. В клітці людини було на час візиту, але були бінти виявлені, підтвердив те, що там у разі якогось збудження закривають людей і підопічні, і медичний персонал. Подібні історії в 21 столітті складно повірити, адже для демократичного суспільства і правової держави це як мінімум негуманно. Попри постійні візити фахівців до закритих установ, геріатричних або психоневрологічних інтернатів, досі немає жодного механізму, який би зміг захистити права хворих. Проблеми людей з психічними розладами потребують термінового вирішення, починаючи від реформування лікувальних закладів і закінчуючи закладами соціальної сфери. Якщо мова йде про довготривале лікування, то як можна вирішити цю проблему? Для цього необхідно створити систему психоневрологічних інтернатів. Більше того, додають правозахисники, слід навчити персонал, як правильно працювати з людьми, які опинилися за білими мурами. В першу чергу не вистачає навчання для самого персоналу, які кожного дня, з дня в день працюють з людьми в установах. Якщо працівники, директори або начальники управлінь соцзахисту, вони проходять навчання, вони їздять на круглі столи і конференції, але дуже часто це не доходить до людей, які, власне, знаходяться в установі. А ще, додають фахівці, ситуацію може виправити лише незалежний громадський контроль, який, незалежно від влади, міг би відслідкувати будь-які порушення прав людини.